Дільничні інспектори Вороновиці відтепер патрулюватимуть вулиці селища на автомобілі «Рено Логан». Придбали його за гроші громади. Авто оснащене проблисковими маячками, рацією та планшетом. З 8 години ранку і до 6 вечора будемо здійснювати охорону публічної безпеки. Інколи їздю по вулиці, інколи по зверненнях, виконую доручення слідчих і інших працівників. Працював в пішому порядку і допомагала громада, хто підвозив своїм транспортом, інколи я особистим транспортом. За словами начальника відділу соціального захисту населення Вороновицької об'єднаної територіальної громади Олени Чернявської, завдяки автівці дільничний інспектор оперативніше приїздить на виклики. Також відпала потреба викликати машину з Вінниці. Це такі випадки, коли потрібно швидко зреагувати в тому чи іншому випадку на рахунок насильства в сім'ї, особливо де знаходяться дітки. Що стосується дорослих, він очікує виклик 102 районну вже службу і підключається транспорт з району. Зараз дуже багато ходять по подвір'ях і знімають і колеса по машинах, і акумулятори. І всякі бувають такі ситуації, що я вважаю, що для нашого такого великого населеного пункту вона дуже потрібна. Дар'я Латишева, місцева жителька, безкоштовно надала своє приміщення для стоянки машини. В нашому гаражі буде зберігатися автомобіль для дільничних інспекторів. Ми його прибрали, облагородили, тобто, щоб було зручно, щоб було чистенько, все закривалося під замочок. За словами селищного голови Вороновицької об'єднаної територіальної громади Олександра Ковінько, машина коштує 350 тисяч гривень. Гроші з селищного бюджету передали до Міністерства внутрішніх справ, яке і купило автівку. Це була цільова програма для закупівлі автомобіля для поліції. Вона включала в себе такі пункти, що цей автомобіль має бути закуплений, він має бути оснащений, укомплектований всім необхідним, і він має працювати у нас в громаді. Автомобілі знаходяться на балансі Головного управління національної поліції, ми їх і обслуговуємо, повністю ремонтуємо, пальним заправляємо. За словами заступника начальника відділу комунікації Головного управління області Ірини Добровольської, на Вінниччині автомобілі, які придбали за гроші громади, 25. Окрім Вороновиці, в планах патрулювати також вулиці села Комарів, яке входить до складу об'єднаної територіальної громади. Юлія Вознюк, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця.